У день довкілля працівники обласної ради вирішили допомогти лісоводам. У Костопільському районі вони долучилися до акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Спочатку усі пройшли інструктаж, як правильно садити дерева. Приживаємо знизу спочатку, потім приживаємо зверху. Сіянець вийшов зажатий. Основне наше завдання, щоб там, де коренева система сіянця, не залишилося повітря. Лісівники приготували для держслужбовців 8 тисяч саджанців сосни звичайної. Розбившись по парах, усі взялися до роботи. Садили ліс як консультанти, яких в обласній раді найбільше, так і керівництво апарату. За словами чиновників, участь в акції принесе подвійну користь. В основному працює в кабінетах, а це спільно попрацюємо для того, щоб і зробити користь і ще більше зблизити колектив. До подібних акцій в області долучають і дітей з метою виховання. Виростаючи, мабуть, вони вже розуміють, що те, що вони посадили, не треба його кривдити, бо це посаджено з їхньою любов'ю, їхніми руками. Звичайно, це є в цьому момент виховний. Оскільки через погодні умови цього року довелося розпочати лісокультурну кампанію пізніше, лісівники залучають усіх охочих. Переконані, у стислі терміни їм таки вдасться висадити заплановану кількість насаджень. Враховуючи тільки цей один тиждень, ми вже маємо посадки біля 30-35%. Якщо все буде добре, я думаю, що ми до Пасхи повинні повністю зробити посадку лісу. За півдня роботи чиновники з облради посадили 2 гектари лісу. Загалом цієї весни на Рівненщині планують провести лісовідновлення на площі у понад 3 тисячі гектарів. Юрій Чарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».